Шалом і ласкаво просимо на програму Вехавто Ізраїль, що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зара Авраам, розташованому в Ізраїлі. всі курси в інституті викладаються на євриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Одна з найважливіших концепцій в усьому письмі починається в книзі буття і триває в пророках, у книзі Псалмів у Новому заповіті і особливо в книзі об'явлення. Ми бачимо концепцію відкуплення якщо ми хочемо розуміти нашу віру, якщо ми хочемо правильно сприймати справу месії Єшуа якщо хочемо розуміти нашу надію в Божому царстві, тоді нам необхідно розуміти концепцію відкуплення. І одне з найкращих місць у Біблії для правильного розуміння відкуплення Це може здивувати нас але це книга Рут. У ній всього чотири розділи. але ця книга дуже значима. Протягом усієї цієї книги ми побачимо принципи, які закладають підґрунтя для того, щоб нам правильно розуміти нашу віру в месію Єшуа. Бо книга Рут закінчується генеалогією переліком народження людей, і що ми бачимо? Ми бачимо, що вона починається з дуже значимої людини і закінчується царем Давидом. а чому це важливо? Бо щоразу, коли згадується цар Давид, нам необхідно думати про месію. Отже, книга Рут добре допомагає нам розуміти, хто є месія, описуючи для нас біблійні принципи. І з цими словами розгорніть Біблію і подивіться разом зі мною книгу Рут, перший розділ. Книга Рут, перший розділ. Ми починаємо з першого вірша, де сказано і сталося за часу, коли судді судили. А що ми знаємо про час, описаний у книзі суддів? Якщо ви подивитеся цю книгу, то дещо виявите ви виявите, що кожен робив те, що здавалося справедливим, правильним у його очах, звернувши увагу на це твердження, ми дещо бачимо. Ми довідуємося, що кожен намагався робити те, що було правильним, але правильним на його погляд, згідно з його мисленням, його баченням, його розумінням. Коли ми живемо, роблячи найкраще, що можемо. Пам'ятайте, що каже письмо. Вони робили те, що здавалося їм правильним у їхніх очах. Але коли ми робимо те, що правильне в наших очах, що каже письмо? Якщо ми прочитаємо в книзі суддів, то побачимо, що там сказано. Але вони почали робити зло в очах Господа. Це навчає нас дуже важливого принципу. І ось якого. Наші шляхи не Божі шляхи, наші думки не його думки. Отже, коли ви візьметеся робити правильне, будучи надані самі собі, без об'явлення від Бога, без його інструкцій ви зробите неправильно. І де ви тоді опинитеся? В біді, ви виявите, що роблячи найкраще відповідно до вашого обмеженого знання. Ви рухаєтеся до лиха, що Богові не до вподоби наша поведінка, а тому будуть наслідки. Саме саме й відкрито нам у першому вірші першого розділу. Подивіться ще раз, Ми читаємо і сталося за часу, коли судді судили. І далі ми бачимо те саме слово, яким відкривається це місце письма на євриті, слово Ваєхі. Що означає сталося? Чому це слово використане в тексті двічі? Відповідь проста: Щоб пов'язати ці дві події разом. Нам треба розуміти, що Боже слово написане для того, щоб допомогти нам зрозуміти, що Бог хоче донести до нас. Отже, ми бачимо, що це був час суддів, і розділ починається словом сталося. А далі те саме слово повторюється, щоб допомогти нам зрозуміти яким буде результат коли ми робимо те, що є правильним у наших очах. І що це? Що ж, ми читаємо «То був голод у краю? У письмі завжди, коли згадується голод, це для того, щоб показати Боже невдоволення, його незадоволеність своїм народом. бо вони не робили того, що він навчив їх робити. І, і ось одне з запитань, яке нам треба собі поставити я роблю те, що я вважаю найкращим? Я роблю те, що вважаю правильним? Або я почув від Бога, звернув увагу на істину письма і застосував цю істину письма до свого життя. Питання в цьому. І саме так ми будемо оцінені. Пам'ятаєте, що каже Боже Слово. месія прийде. Він повернеться, і письмо каже, що він відплатить кожному за його справами згідно з тим, як він оцінює наші справи. тут ми кажемо не про спасіння, ми кажемо про нагороди. Але мудра людина схоче нагород. Чому ці нагороди будуть використані для того, щоб шанувати Бога вклонятися нашому месії як свідчення того, що наша віра Насправді зробила в нашому житті. Отже, ще раз перший вірш «І сталося за часу, коли судді судили. то був голод у краю. і пішов був чоловік. Зверніть пильну увагу. пішов був чоловік з юдиного бейт-лехема віфлієма. Ми тут побачимо, що назва «бейт-лехем» або віфлієм. Буде використана в цьому місці письма багато разів. Для чого? Щоб підкреслити, коли згадується Віфлеєм, що має спадати нам на думку. Що ж, це місце народження царя Давіда, він із цього міста. І також ми знаємо із пророцтв, що це місто пов'язане з сином Давидовим, і звичайно, я кажу про Месію. Отже, з першого вірша, ми довідуємося, що книга Рут має значення для нашого правильного сприйняття, щоб ми змогли розпізнати месію. Та що він має зробити, згадайте, як ми почали ми сказали про те, що книга Руд найвищою мірою пов'язана з викупленням. Виходить, нам треба засвоїти, що месія найвищою мірою пов'язаний з викупленням. Тобто він наш викупитель і є нерозривний зв'язок між викупленням та божим царством без викуплення ви не можете мати очікування царства. Отже, ця людина пішла з Юдиного Бейт Лехема, Віфлієма Віфлеєма, щоб, як тут сказано, мешкати в моавських полях. Це був хибний учинок. з біблії ми знаємо, що Бог привів свій народ в обітовану землю. Там, в обітованій землі, ми можемо мати очікування Божих благословінь, очікування його забезпечення в нашому житті. А коли ми залишаємо землю Ізраїля, що письмо каже нам? Ми відвертаємося від дії Бога в нашому житті і замість Божого благословіння та забезпечення. Ми бачимо, що стикаємося з його судом. Ось чого нам слід було очікувати. Саме це ми й побачимо за кілька хвилин. отже, ця людина пішла з Бетлехема і пішла мешкати в муавських полях. Він і жінка та двоє синів. Його тепер подивіться другий вірш. А ім'я тому чоловікові Елімелех. Ім'я Елімелех складається з двох єврейських слів. Елі, що означає мій Бог, та Мелех, що означає цар. Чи так це було? Я маю на увазі, що його ім'я проголошувало, що Бог Єгова, його Бог, його цар, правитель його життя, але насправді він не жив відповідно до свого імені. Чому? Бо він не вірив у Боже забезпечення. Є ще одне тлумачення, чому він пішов з Віфлеєма. Він пішов, і пізніше ми побачимо посилання на це. Він пішов, бо був дуже багатою людиною. І Він знав, що в розпал голоду люди будуть у великих злиднях. а він мав ресурси. адже він був дуже багатою людиною. За кілька хвилин ми побачимо, що письмо підтверджує це. Він був багатим, але не хотів ділитися. він не хотів жити так, щоб віддзеркалювати Божу любов. І ми багато разів казали, що є взаємозв'язок між любов'ю та торою. Ми пам'ятаємо, що перша заповідь, тобто найзначніша, люби Господа Бога Твого всім твоїм серцем і всією душею своєю, і всім своїм розумом, і всією своєю силою. Друга сказав Єшуа, подібна до неї люби свого ближнього як самого себе. А що в них спільного? Любов. Отже, коли ми ведемо спосіб життя згідно з торою, коли підкоряємося Божому Слову, то проявлятимемо любов і ця любов буде, бо Бог першим полюбив нас. А ми, люблячи Бога, демонструватимемо Божу любов до інших людей. на жаль, Елімелех такої любові не мав. він не хотів допомагати. Він хотів зберегти те, що мав, не ділячись з іншими людьми, і тому пішов. Ми бачимо, що він пішов на моавські поля. він та вся його родина. знову подивіться другий вірш. А ім'я тому чоловікові Елімелех, а ім'я жінці його Ноомі. це ім'я означає «приємна». І нарешті ми довідуємося, що ім'я двох синів його Махлон і Кільйон – ефратяни з Віфлеєму Юдину. Другий вірш і назва Віфлеєм або Бейт Лехем згадується вдруге. І тут ще одна гра слів, бо назва Бейт Лехем складається з двох єврейських слів. Бейт – це будинок і лехем це хліб. це можна розуміти як місце забезпечення. Отже, Елімелехзін та його родина, дружина Наомі та двоє синів, мешкали в місті, яке свідчило про Боже забезпечення. Але замість довіряти Богові, розуміти, що якщо на землі голод виходить Бог незадоволений, що Він закликає їх до каяття. Він закликає їх пристати до його слова, щоб їм чинити за ним і бути благословенними. замість цього, що вони зробили. Та просто пішли. Подивіться кінець другого вірша. І прийшли вони на Муавські поля, Вайхиу Шам. А що це означає? Вайхиу Шам? Дуже просто та й залишилися. Мається на увазі, що вони збиралися там залишатися невиразно довго, вони зробили Моав своїм новим місцем проживання і ось проблема. Адже коли ми вивчаємо Боже Слово, то розуміємо, що Бог не поблагословив Моав. і це через неслухняність Моава, через його небажання брати участь у Божій волі. Насправді, муавитяни хотіли перешкодити Божим справам. Бог промовив суворі слова проти цих людей. І ось ми бачимо, що людина з юдеї, яка повинна мати віру в Бога та довіряти йому, чиє ім'я мій Бог цар, не живе відповідно. І чого ми можемо очікувати? Подивіться третій вірш. Коли ми свідомо в бунті йдемо від усього Божого, будуть наслідки. Саме це ми й бачимо в третьому вірші. І помер Елімелех Мушноомі. І зосталася вона сказана тут та два їхні сини. Зауважте, вона залишилася. Ми можемо сказати, була залишена з двома своїми синами сама. Подивіться четвертий вірш. Вони, ці двоє синів, одружилися або взяли собі дружин. Як тут сказано, Моаві І ось проблема. Ми побачимо, що дружини, яких вони взяли, не були з належної спадщини. Тобто, вони не були молодими жінками, які залишили моавську культуру і перестали до Бога Ізраїля принаймні спочатку а якщо так, то те, що вони зробили, не було правильним. Щодо шлюбу подружжя має стояти на тому самому духовному підґрунті. неправильно, коли віруючий в месію Єшуа одружується з тим, хто в Єшуа не вірить. і ось тут ми бачимо порушення принципу. Ці чоловіки євреї взяли за дружин моавітянок. Які походили з моавської культури принаймні спочатку? І ми читаємо в четвертому вірші ім'я одні орпа, а ім'я другий – Рут і сиділи вони там близько десяти літ. А десять – це число повноти. А чому це важливо? Чому письмо відкриває нам? що вони прожили там десять років, щоб показати, що вони не мали бажання повертатися до юдеї до місця божого забезпечення? Насправді, письмо навчає нас, що вони стали людьми, які пішли з Ізраїля, без наміру будь-коли повернутися. Вони прожили там десять років. і що відбувається далі? Що ж подивіться п'ятий вірш і повмирали і вони обоє махлон та кил і позосталася та жінка по двох дітях своїх та по чоловікові своєму ноомі йшла з трьома чоловіками в своєму житті з чоловіком та синами І ось її чоловік десять років як помер ми бачимо, що двоє її синів одружені з Моавітянками. Вони прожили так у Моаві 10 років. І ось Божий суд. Ці двоє юнаків теж померли, і ця жінка залишається там з двома Моавітянками без чоловіка, адже він помер. Тепер подивіться шостий вірш. Цей вірш має на увазі зміну вона усвідомлює і ми побачимо це з другої частини першого розділу. Вона, тобто Ноомі, усвідомлює, що Бог не задоволений нею. Вона не знає чому, але розуміє, що Бог повернувся проти неї. Чому ж. Чи тому, що вона не подобається богові, чи тому, що Бог хоче судити цю родину? Ні, через їхню неслухняність, через їхній бунт проти Божих настанов, і пам'ятайте, що каже Боже слово. Бог не має небезторонності, Тобто не так, що він поводиться з цією людиною так, а з іншою, яка робила те саме по іншому. Ні. Бог є Богом правосуддя. І хоч би хто це був. Коли ми бунтуємо проти Бога, ми можемо очікувати, що рано або пізно будуть наслідки. В цьому випадку це були відсрочені наслідки. Бог дав їм десять років на каяття, але вони не покаялися. і ось вона залишилася сама без чоловіка. Він помер. її двоє синів теж померли. Вона залишилася зі своїми невістками. подивіться шостий вірш. і встала вона та невістки її і повернулися з моавських піль. Бо почула і це важливо. Вона почула. І слово почула. Згадайте, чого навчав нас Павло. Віра приходить від слухання. Якщо вона чує і відгукується, то ми можемо передбачити, що ця жінка знову знайде віру, що вона почне брати участь у божих справах. І з цього почнеться процес, а процес вимагатиме часу. Але оскільки вона почула і почала діяти, Бог почне діяти в її житті, щоб здійснити, і це ключовий момент. Щоб здійснити викуплення, знову подивіться шостий вірш другу половину, бо почула на Моавському полі, що Господь згадав про народ свій, де згадав там, в Юдеї, а не там, де вона була, бо вона вивела себе з місця забезпечення. вона залишила землю Ізраїль. Я хочу приділити час цьому слову. Бог згадав. Єврейське слово «пакат» трапляється в біблійних текстах дуже часто, особливо в пророках. Отже, Бог згадує, і ось у чому справа. залежно від контексту, це може стосуватися як доброго, так і поганого. тобто, Бог згадує про свій народ. І якщо його народ у належній позиції, Бог робить добре якщо ж він згадує і народ у позиції неслухняності, це слово може означати суд. таким чином, контекст каже нам, що Бог насправді робить. Тут ідеться про його присутність серед народу, іноді щоб благословляти, іноді щоб судити, іноді відновлювати, іноді розпорошувати. тут ми бачимо, що Бог згадав про свій народ. і зверніть увагу на те, що каже текст наприкінці шостого вірша. Даючи їм хліба, покарання скінчене, і Бог починає відновлювати. Покарання припинилося, і хліб повернений. Подивіться сьомий вірш. У ньому ми читаємо, і вийшла вона з того місця, де була там, та обидві невістки з нею. Та й пішли дорогою щоб вернутися до юдиного краю, і знов таки акцент тут робиться не лише на бейт лехемі Віфлеємі, а на бейт Бейт-Лехемі, єхуда віфлеємі юдейському, Так, важливе слово, бо юда це ізраїлеве плем'я і Ми бачимо, що є взаємозв'язок між плем'ям Юди та спадщиною Юди в Месії письмо каже нам, що Месія приходить з родоводу юдиного плем'я і народиться він у частині землі даній Юді. Отже, щоразу, коли ми бачимо фрази «Бейт лехем», «віфлеєм» та єхуда або Юда. Ми дещо знаємо. Часто вони мають месіанські значення, і ми побачимо, що саме так воно є, коли дійдемо до вивчення останнього розділу книги Рут. Знову подивіться сьомий вірш. І вийшла вона з того місця, де була там, та обидві невістки з нею, та й пішли дорогою, щоб вернутися до Юдиного краю. Восьмий вірш І сказала Наомі до двох своїх невіст: Ідіть, верніться кожна додому своєї матері, і нехай Господь зробить із вами милість. І ось ми бачимо проблему. Ми бачимо щось, завдяки чому читач ставить діагноз стану наомі. Вона, хоча вона й повертається в обітовану землю, оскільки почула, що Бог почав діяти, все таки вона не має належної віри. Вона дуже неуважна до Божого слова, до Божих настанов до його характеру, до того, що Бог робить і чого не робить. бо вона каже: знаєте, любі, повертайтеся кожна в будинок своєї матері, і Нехай Господь зробить із вами милість. але такого не буде. Адже місце милості Бога в Його волі вона буде тоді, коли ми підкоримося Божим настановам тоді, і тільки тоді ми зустрінемося з Божою Хесет, з його милістю та благодаттю. отже, те, що вона тут каже, це надія без істини. Це порожня обіцянка. Вона каже: нехай кожна з вас маються на увазі ці дві жінки. Орпа та Рут повернеться в будинок своєї матері, і нехай Господь зробить із вами милість але цього не буде. як ви зробили з померлими та зо мною вона визнає, що ці молоді жінки були вірними. Тому розумінні, що вони були добрими невістками. вони любили її синів і любили її. Але тепер Ноомі повертається до своєї країни. А їм каже повертатися до своєї, і вона каже ще гірше. Подивіться дев'ятий вірш. Нехай Господь дасть вам, і ви знайдете відпочинок кожна в домі свого мужа. Це слово менуха дуже важливо. Я перекладаю його як спокій, і це слово пов'язане зі спокоєм у царстві. Це слово містить серйозні моменти. А ідея, що кожна з них знайде спокій царства повернувшись до Моава, до цього місця ідолопоклонства позбавлене Божого Слова. ця ідея не здійсниться. Отже, це місце письма показує нам, яка далека Наомі від істини письма та від надії заснованої на Біблії. Якщо Наомі хоче довідатися, чого Бог хоче для неї. Їй треба зрости духовно, і це стосується й усіх нас. нам треба стежити за своєю мовою дуже ретельно і не казати речей, особливо духовних, які можуть бути нашим бажанням, нашою надією. можливо, навіть тим, у що ми віримо. але якщо наше вірування не засноване на реальності письма, ми будемо розочаровані. І якщо ці молоді жінки повернуться до Моава і знову долучаться до своєї поганської спадщини, то вони не зможуть переживати надію, інакше кажучи, вони не зможуть пережити викуплення. Отже, Ноомі каже це, і зверніть увагу на кінець дев'ятого вірша. І вона поцілувала їх. А вони. Підняли свій голос та плакали, і вони казали до неї ні, з тобою ми вернемось до народу твого. Імовірно, це каже Орпа, бо Рут, коли каже, наступного тижня ми побачимо це, вона каже щось інше. Саме цей привело вчених до висновку про те, що це каже Орпа. Ні, з тобою ми вернемось до народу твого. Зачекайте, но. Ну. ми знаємо, що через шлюб вони ввійшли до цієї родини. А що відбувається в шлюбі? Дружина має піти з дому і пристати до свого чоловіка. Але тут ми бачимо, що з цими жінками інша справа. отже, вони підняли голос, заплакали і хочуть іти до Юдеї. Але чи мають вони віру? Чи мають ці молоді жінки правильні погляди на Ізраїлевого бога? Ми побачимо, що одна їх має, а друга ні. І в тієї, хто во істину пристав до біблійної істини, життя зміниться назавжди. Саме так і ми з вами знаходимо зміну, коли пристаємо до Божої істини. Що ж, на цьому закінчимо. До зустрічі наступного тижня. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є і у відео форматі. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса. У вашому. Ходінні з ним. Шалом з Ізраїлю!